по Спасскому спуску побываете в районе Яхтклуба. Обратно, как мне сегодня сообщили, трамвай впервые пройдет по закрытой линии, по Сенной. Это будет сюрпризом для всех, в том числе и для нашего экскурсовода. Збір охочих на вулиці Декабристів. У 14.00 трамвай 19.15 збирає пасажирів. Усі 40 місць зайняті. Трамвай їде від Декабристів до яхт-клубу. Протягом поїздки екскурсовод Євген Парамонов описує історичні місця Миколаєва. Що стосується самих вулиць, то от вулиця, на якій ми збиралися, вона раніше називалася Рибна, а та вулиця, яка за нами – Привозна, а ще ніже – Сінна. 55-річна Олена Корчемаха вже бувала на екскурсіях Євгена Парамонова. Долучилася і цього разу. Це мені дуже подобається. Інформацію про цю екскурсію я дізналася в інтернеті, в Фейсбуці, на сторінці Євгена Юрійовича. І дуже зацікавилася проєктом цієї екскурсії. І, звичайно ж, мені дуже хотілося відвідати її. І зараз я дуже задоволена, що знаходжуся тут. За кермом трамваю 54-річний Сергій Шипрук. Чоловік працює водієм 30 років. Веде не надто швидко – 10-20 км на годину. Виходить так. Людина веде екскурсію, а я їду досить таки повільно, щоб екскурсовод встиг розповісти про те чи інше місце або будинок, споруду. Чесно кажучи, часу не вистачає. Я би сам ось так от, як пасажир, проїхав би і послухав. Кінцева зупинка трамваю на вулиці Образцовій. Звідси пасажири пішки йдуть до старого залізничного вокзалу. Зазвичай він закритий, але в рамках екскурсії його відкривають для екскурсантів. Ви можете побачити, що тут все витримано в стилі 50-х років. Тут зберігалися деякі об'єкти, яких вже майже не зустрінеш. От, скажімо, за цим уголком ми можемо бачити стару телефонну будку. Дзвонити відкуди вже не можна. Історію залізничного вокзалу цікавиться 36-річна Анастасія Михайлюк. Мені цікава і історія мого рідного міста, мені цікава історія залізничного вокзалу. Я небагато про нього знаю, хоча часто буваю в цьому районі. І зараз із великою цікавістю дізнаюсь якісь такі факти, які раніше були мені невідомі. Мене особливо вразила розповідь, як бабуся Євгена Парамонова ще дівчиною приходила сюди на площу залізничну і спостерігала за приїздом царевича. Так само приємно, що нам відкрили будівлю вокзалу, ми змогли побачити, який він зсередини, тому що зазвичай бачимо тільки фасад. Кінцева зупинка екскурсії – колишній палац культури залізничників. Цього разу маршрут закінчився в іншому місці. Він кожного разу перериваються в різних місцях. Наприклад, перші два фестивалі ми проводили таким чином. Ми доїжджали до Спаського урочища, а там далі вже була пішохідна екскурсія. Рейки для фестивалю не змінюють маршрут, як правило, один і той же, але інформація різна. І люди приходять різні. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.